Всім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні у нас 8 серпня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Хочу показати сорт інжирного персика. Я його вже показував не перший рік. Це третє, якщо не зміняє пам'ять, подоношення. Інжирний персик Соло. В цьому році він трохи запоздав, і за обільних осадків цей сорт в цьому році не хоче набирати окрас. Він повинен бути, ну, десь отакий. Можливо, ще пару днів він трохи набере. Ось загрузка, яка, отакі бублики висять. Вони ще тільки почали, правда, созрівати. Ці ще зеленуваті, просто хотів показати загрузку цього сорта, які вони гарні, красиві, який мають вигляд. Ось. Я цей сорт рекомендую всім. Цей сорт дуже солодкий, в нього біла м'якуш, дуже ароматна, визрівші плоди, як мед. Пропоную кожному цей сорт, хто любить солодкі сорти персика середнього терміну дозрівання. Десь на... Ось починає вже переспів, починає гнити. Ось. Ну, у нас дуже сильні дощі ллють, гніє все. Цей сорт цьому році не обробляв нічим. Та, не тільки цей, а всі сорти не було коли. Чесно кажучи, то дощі, то. Дуже багато землі і я не вспіваю все робити. Тобто в цьому році нічого ми не обробляли від гнилі. То де не дає, ну, не критично. Тим паче рік такий, що йолки-палки. Ось давайте зараз вкушу оцей сорт, оцей кабан. Ось отака кольором м'якоть. Ой, дуже солодкий. Сочний, гляньте, скільки соку, от я видавлюю. Можна давити фреш. Ну, зараз нарву, покладемо на ваги і продегустуємо його. Не перемикайтесь, буде цікаво. Ось такий вигляд має інжирний персик Соло. Друзі, велике прохання, підтримайте, будь ласка, мій канал коментарем, лайком. Хто б радше цей сорт, можете відписатись, було б цікаво почути не тільки свою думку про цей сорт. Ну а так, зараз будемо дивитися, яка вага. Це самі великі плоди, кажу, показую. 170 грам. Непоганий розмір. 174. Ні, класні такі біляши. 155. Дуже гарні, дуже смачний сорт, солодкий. 180. Я вважаю, що цей сорт стоїть уваги. Він особо не гніє. Трошки там, трошечки, зовсім трошечки. Так, це самі великі я показав. Зараз, ну, ось середній. Середня вага 140. Ось, оце, напевно, сама маленька. 130. Тобто, ну, непогано. Досить непогано. Давайте зараз розріжемо, побачимо. Ой, падають. Яка м'якуш у них. Тут білий колір м'якуші. Ось отакий. Так, давайте попробуємо. Ось так розрізати. О. Біломясі всі сорти, вони дуже солодкі. Дуже, дуже такі класні. Давайте побачимо, що по соку. Соку не дуже багато. Ось я давлю. Не дуже. Але цей сорт соковитий. Пробуємо на смак.
Він такий, у нього м'якуш така, як сливочне масло таке, розтікається в роті. Де чуть зеленкуватий, підхрустує, там де спіла, повністю така масляниста, можна сказати так. Дуже солодкий. Ванільного присмаку. А ну цей попробувати по соку. Бо той щось я не соковитий. Ось. Це другий персик. Сок є. Той чогось не видавлювався. Класний. Інжирні персики і нектарини, вони самі по собі дуже солодкі, дуже смачні. У цього солодкий смак, ванільний присмак, ванільно-персиковий. Дуже гарний, дуже смачний. Класний розмір, непогана загрузка. І при тому, при цьому, при загрузці такий непоганий розмір. Я вважаю, цей сорт повинен бути у кожному садку. Є черенок не в значній кількості, кому цікаво, можете звертатися. Всім дякую за увагу. Всім доброго дня, до нових зустрічей.